Репортаж Дивної людини 27.05.2014 року. Об'єкт знімання телефон HTC Touch 2 1342. Ми бачимо ліс. Ми йдемо. Тут, ви бачите, з одної сторони і з другої ліс, дорога, яка веде нас в населений пункт під назвою село Бартатів. Бачимо, природа травнева дуже приємна і мила. Хоча під ногами дуже погано і брудно, але ми все ж таки долаємо цю перешкоду і йдемо далі. Тут бачимо дорога, яка в'ється в лісі і веде нас до точки призначення. Точка призначення буде повідомлена дещо пізніше. Отже, бачимо під ногами дуже мокро і слизько, враховуючи те, що фактично моє взуття не дуже пристосовано по ходіння по таких дорогах в лісі. Бачимо дорогу, яка йде, повертає. Тут ми теж звертаємо, оскільки під ногами є багнюка. Бачимо, триває дорога. Перед нами, бачите, поляна. Раніше тут було дуже багато дерев. Їх вирубали, нібито планова перевірка. Тепер бачите, що трапилось, які зарості. Зараз ми переходимо до дороги. Дорога, яка нас веде до точки призначення. Точка призначення, як я вже сказав, буде оголошена в кінці. Бачите, сонце визирає, телефон знімає. Ми бачимо, тут вже сухо, а там, де сонце не підсушує, дуже є мокро і волого. Отже, ми зараз в декількох хвилинах до виходу. Бачимо дорогу. Зараз ми подивимося, як нам краще йти, чи звернути, чи прямо. Прямо давайте попробуємо прямо. Так, ми проходимо. Десь там чуємо крука, його не дуже приємне
звуки, які доносять велич цього птаха, який має дуже сумну і прислову репутацію птаха-вісника смерті. Зараз ми виходимо на фінішну пряму. Бачимо, дорога нас веде. Ще декілька хвилин і ми виходимо з лісу, який розділяє села Ставчани і Бартатів. Тобто тут дуже цікава ситуація. Зараз ми буквально в декількох хвилинах від того, як залишити ліс. Бачимо, пташки співають, сонечко світить. Ми прямуємо до нашої точки призначення. Точка призначення ви будете знати буквально через декілька десятків хвилин. Виходимо. Бачимо початок села Бартаті. Отже, мобільний телефон з операційною системою Windows Mobile 6.5 зняв вже 7 хвилин 29 секунд. Ми далі продовжуємо рух селом початку села. Бачимо, під ногами теж ями. Тут ми бачимо стадіон. Тут продовжуємо далі йти. Бачите, внаслідок рясних дощів, що впали, стоїть вода в ямах, а зелень дуже сильно піднялась. Тобто бачимо велич природи, правда, трошки видозміненою людиною, яка тільки обгаджує природу, забирає все, а не дає нічого, а дають лише одиниці. Люди, які мають мислення гуманістів, екологістів, пацифістів, гуманістів та інші незвичні для широкої маси людей. Тут бачимо репортаж. На зараз закінчиться. Тобто входимо в початок села. Отже, село буду знімати підпільно і таємно. Коментарі, як кажуть, зайві.
Спереді їде мужик на рогі, ми його знімемо.